що є зло в наших очах і що є зло в Божих очах. І так буває, що те, що зло в наших очах, то може бути і не зло. А то, що в Божих очах зло, то ми можемо і не розуміти, що це є зло. І от ми можемо подивитися, тому що наша природа сама, природа, написано, каже, ми були продані. Адам нас продав, ну, сатані. І написано, що в Адамі ми всі згрішили. Через Адама гріх перейшов у всіх людей. І ми всі заражені вірусом гріха. І спастись ми не могли. Ми так само воплотилися в тіло, в наш дух. І Господь, там написано, що просвітив нас. Ми маємо совість, ми маємо душу, маємо вибір. І ми маємо постійну боротьбу між тілом і духом. Тобто жити за тілом плоті, яка продана гріху, чи перемагати діла плоті і жити за духом по образу Божому, який є в нас. І ми маємо відроджений дух. Тобто ми в світі свою праведність ми не змогли зберегти, і написано, що праведність ваша як забруднена одежа. Тобто ми получаємо виправдання даром. По вірі в Ісуса Христа ми маємо відроджений дух, відроджене сумління, яке є в Дусі Святому, як Павло казав, святкуй мені сумління моє в Дусі Святому. Тобто ми маємо відроджений дух, ми маємо відкритий ум для того, щоб розуміти Слово Боже. Цю способність ми маємо від Бога. Це не від нас, не від наших, якби таких, ну, задатків чи розуму нашого. Це просто по милості. Нам відкриті двері. Нам відкриті двері, нам дано розуміння того, що ми ніколи не розуміли. І от ми маємо розібратися в собі. Слово Боже вчить, щоб ми вникали в себе і в науку Божу. Тобто спочатку в себе, а потім в науку Божу. Да? Значить, вникнути в себе, зрозуміти себе, що, чому, за чим, як воно діє в мені, що таке дух, там, душа, тіло, де ці розділення состави і мозги, наміри, помисли сердечні, щоб в цьому ну, якби розібратися, треба досліджувати Слово Боже, досліджувати себе і Слово Боже. Тобто дивитися на свої якісь, ну, як ми реагуємо, ми розуміємо, що десь ми, ну, запальні, десь ми емоції нас беруть верх над нашим внутрішнім чоловіком. Тобто ми не завжди маємо пользу від того, що ми робимо, і ми бачимо, що воно приносить нам якусь шкоду, вред для душі нашої. І ми намагаємося розібратися, тому що саме коли спокуси приходять, ми бачимо, що щось нам заважає і нам від чогось треба ізбавитися. Я зачитаю перше місце Слова Божого, це 50-й розділ Буття, книги Буття, 50-й розділ. Буду читати з 19-го вірша. І сказав Йосиф, не бійтеся, тому що я боюсь Бога. Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Отже, не бійтеся, я буду годувати вас і дітей ваших, і заспокоїв їх, і говорив по серцю їх. Тобто Йосип по відношенню до братів, які замишляли в серці своєму зробити йому зло. Чому вони замишляли зло для Йосипа? Тому що мали заздрість. По відношенню до Йосипа, Йосип був менший, але батько любив його, зробив йому різнокольоровий одяг, і він його якби відділив від інших, виділив, скажем. І батько втішався Йосипом.
Тому що написано, він був син старості його. Що це значить, син старості його? Тобто, я думаю, що це найменше проблем. Коли у нас діти народжуються, то самі перші, вони саме перші беруть те, що в нашому характеру, що які ми, але в процесі життя ми міняємо своє відношення до багатьох речей, тобто, якщо в правильному напрямку дивитися. І вже діти, які пізніше народилися, там є причина, там ми читаємо, як вони народжувалися, і там найменше наших проблем. Як все відбувалося? Ми читаємо 37 розділ «Буття», як все відбувалося, те зло, яке робилося Йосипу, як брати йому зробили це зло. І там описується, тобто, як відбувався процес, да? Процес братської ненависті до Йосипа. Тобто, сам процес, як він проходив. Ми можемо читати 37 розділ «Буття», книги «Буття». Написано, що патріархи, ми читаємо в їх апостолі, що патріархи по заздрості чи по завісті, да, продали Йосипа в Єгипет. Але Бог був з ним і збавив його від всіх бід, які його там спіткали. Тобто, і Йосип каже, Бог не ми, не, каже, Бог обернув те зло, яке ви мені зробили, на що? На добро. Через то написано в Слові Божому, щоб ми за все дякували. Коли ми бачимо лихе в житті своєму, да, якісь по відношенню до нас неправильні поступки інших людей, да, приниження всяке, використовування нас неправильно, ну, взяли в нас займи, назад не віддають, і всякі такі речі, і воно нам доставляє боль, але це все во благо. Да? І благо кому найперше? Благо тобі, а потім тим, хто біля тебе. А хто біля мене? Ті, які роблять мені зло. Люди, і ми розуміємо, що багато всякого зла, так чи ні? В світі багато зла, і ми можемо бути як провідниками злого, так і доброго. І Слово Боже нас вчить, щоб ми були провідниками доброго, а не злого. Тому що природа наша, вона продана гріху, тобто вона сама по натурі, яка зла. І Слово Боже каже, що ви були, коли ви були в світі без Бога, то ви були злі, ненавиділи один одного, гнусні були, да? Робили всякі нечистоти, все, і вроді, ні, вроді, може, були добрі десь. Але не було там нічого доброго, тому що певні спокуси приходили, і ми віддавалися цим спокусам. І от я читаю книга «Буття», 37 розділ, з першого вірша. Яків жив у землі подорожування батька свого Ісаака, у землі Ханаанській. Ось житіє Якова, Йосиф 17 років, пас худобу батька свого разом із братами своїми, будучи отроком, синами Вали і синами Зельфи, дружин батька свого. І доносив Йосиф недобрі про них чутки до Ізраїля, батька їх, тобто до Якова, да? Недобрі чутки, те, що брати робили недоброго. Звідки в них взялося це недобре? Вони були народжені, тут написано, саме за тих, які народилися від Вали і Зельфи. Тобто це були наложниці. Вони не родилися від Лії і Рахілі, да? Це вони народилися від наложниць, від служанок. І от характер цих людей, він був злий. Тому що якщо далі прослідити, там ті, які родилися від Лії, народилися, в них такого зла не було по відношенню до Йосипа, як було зло в цих людей, цих братів. Саме лихі були. Вони жаждали крові і жаждали смерті для Йосипа. Вже ті, які народилися від Лії, вони були більш такі практичні. Вони думали за своє положення. Вони дивилися, яка вигода з того. Якщо вони заб'ють брата, що вони будуть мати з того? Нічого. Тобто,
Іуда практичний чоловік, він каже, краще його продати і заробити на ньому. Там старший брат Рувим, то він більш тако дивився, каже, так як з нього спрос, то він всячески хотів звільнити. Але переживав не за Йосипа, а переживав за свою шкуру. І тут читаємо. І доносив Йосип недобрі про них чутки до Ізраїля, батька їх. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старості його. І зробив йому різнобарвний одяг. І побачили брати його, що батько їх любить його більше, ніж усіх братів його. І зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. Тобто, проблема в наших відносинах може бути і за чого. Я часто з людьми спілкуюся, і люди сповідуються в тому, що вони заздрять. Що вони заздрять, і їм дуже важко перебороти це, воно з плоті повстає на душу, і вони кажуть, їм тяжко. Є люди, в яких воно менше виражено, а є, в яких більше виражено, а є, в яких дуже виражено ці речі. І є корінь в цьому всьому. І от каже, не живе в мені, тобто в плоті мені нічого доброго. Бажання добра, каже, я маю, а щоб робити, не нахожу. Доброго, якого хочу робити, не роблю, а зле, яке не хочу робити, роблю. Якщо роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю, а хто? Гріх. Який живе? Ти дав місце дияволу десь, так? Не давайте місце дияволу. Тобто і людина не розуміє. І коли людина каже, я не можу справитися, тому що заздрість повстає з плоті на душу мою, і так вона мене примушує, щоб я робила зло. І я, каже, розумію, що це зло, що заздрити – це недобре. Але, каже, я не можу з собою справитися. Я кажу, є гріх. Ти робиш якийсь гріх, якась є нечистота. А людина каже, я не знаю, що я роблю. Я не бачу. То воля Божа є освячення наше. Щоб світло Боже проникло в нашу душу, наше серце, щоб ми зрозуміли, а що є зло. Десь є пробоїна, і людина не може перемагати зло, да? Бо написано, що є, каже, візьміть все оружие Боже. Тобто Бог нам все дав необхідне для боротьби, для переможної, щоб ми перемагали плоть, да, з ділами її все дав. Але коли ми не перемагаємо, то є причина. Тобто ворог вразив наш дух, да? І дух, він, коли в нас дух пробитий гріхом, то ми не можемо творити праведність по вірі. Тобто ми не маємо сили. І от іменно момент, бажання добра є, а робити не можу. Чого? Бо гріх. Значить, коли ми грішимо десь, то ми не маємо успіху в ходінні перед Богом і перемаганні плоті і крові. Тобто ми що, грішимо. Коли ми не грішимо, да, ми маємо силу духом перемагати діла плоті. Тобто цю силу дає хто нам? Господь. Але він не має нічого общого з гріхом. І Христос каже, будьте святі во всіх поступках. Значить, якісь поступки наші, щось неправильно ми робимо, і ми не маємо сили для перемоги. І побачили брати його, що батько їх любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його. Тобто за що? За те, що батько любить його більше, як... Тобто увага в нас завжди привернута до самих себе. Да? І Слово Боже каже, щоб ми увагу звертали не на себе, а на кого? На ближнього свого. А хто мій ближній? Той, хто в проблемі. Той, хто чинить мені зло. Той є мій ближній. І ми завжди хочемо від ближнього що? Відвернутися. Той, хто нам робить лихо, ми хочемо від нього віддалитися, щоб його не бачити, не мати з ним ніяких. Але якщо Господь допускає нам якісь людей в життя, які роблять нам зло, це нам добре чи погано? Для нас це погано. Але для Господа це добре. Тому що Він хоче, щоб це зло повернулося нам на добро. Значить, ми маємо навчитися, каже, не будь переможений злом, но перемагай злочином, добром. Да, і каже, Йосип каже, Бог все зло, яке ви мені зробили, повернув що? В добро. І я, каже, буду глядіти вас, дітей ваших, да, я буду вам служити. Каже, Христос прийшов для того, щоб що? Послужити і віддати життя. Так? Він нам служить. Він нам прислуговує, да, в житті, він нам заботиться про нас, він каже, ми тіло його, ми церква, і він каже,
гріє і питає тіло своє. Тобто Христос – глава тіла, і Він знає все, що в тілі відбувається, да? І Він завжди що? Старається нам допомагати. Але є одна проблема. Каже, це в Ісаї написано, не пам'ятаю, але там каже, хто протиставить мені винограднику моєму терні і волці, каже, я піду на нього війною і випалю його зовсім. Хіба він прийде під захист мій? То хай прийде. Тобто, що це значить? Терні і волці, ми знаємо, коли вийшов носіяч сіяв, там впало на каменисті міста, впало в тернину і впало на добру землю. То камінисти і при дорозі ми розуміємо, що це. Ми вже говорили не раз про це. А тернина – це, каже, всякі бажання, які повстають на душу і заглушають слово. Тобто, вроді би, зовні гріхів нема. Тобто, каже, ізбігнув скверн міра. Тобто, не куримо, не п'ємо, наркотики не вживаємо. Тобто, внешній вид, по виду, да? Благочестива людина. Але є скверні плоті, є далі боротьба, процес, да? Завість, блуд, ці нечистоти, це все, що людина приховує. І це не завжди можна бачити. Але це є зло в очах Божих. І Господь каже, щоб ми не тільки збігнули скверн міра, але щоб ми збігнули скверн плоті. Це щоб ми от іменно думки, помисли, щоб ми навчилися боротися з цьому і протистояти. Це іменно це зло, яке в людській природі, да? В людському серці. Тобто і оце лукаве серце людини і крайнє що, спорчене. І отут, якщо ми читаємо далі, що Ізраїль любив Йосипа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старості його. І зробив йому різнобарвний одяг, і побачили брати його, що батько їх любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. Тобто, коли нам щось комусь не нравиться, він вискочка такий, вже таке воно, і ми бачимо, що Господь людину використовує, благословляє, то хтось радіє цьому, да? А комусь це неприємно. І от питання в тому, як я реагую на благословіння братів, що не мене Господь використав, я готувався, я хотів, щоб Господь мене, а Господь мене не використав, а взяв, використав іншого, який він так не готувався, як я. І в мене що буде? Якщо я хотів догодити, і я, оказується, не догодив, а той, що може і не стремився так догодити, але Господь його жертву прийняв, тобто дав йому благодать, використав його в чомусь, так? І в мене що? Я стільки трудився, я тільки як Каїн, да? Він тільки старався, а Господь благословив Авеля. І зненавидив Каїн Авеля. Да? І не міг говорити з ним дружелюбно, да? Що в серце зайшло зло. Господь каже, Каїн, біля дверей гріх лежить. Але ти що? Пильнуй, щоб гріх не запанував над тобою. І тяжко пильнувати, да? Максим, тяжко пильнувати? Я бачу, дуже тяжко. І побачили брати його, що батько їх любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. І бачив Йосип сон, і розповів його братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше. А який він сон бачив? Він сказав їм, вислухайте сон, який я бачив. Тобто, всяке благословіння, яке Господь десь там нам дав, чи відкриття, чи що, ми хочемо поділитися. Да? І Слово Боже каже, щоб ми, якщо ми маємо якесь відкриття, то щоб ми ділилися, так чи ні? Але завжди ці прояви, де Господь нам щось дає, чи нам відкриває щось, і ми говоримо для інших, то це має бути на збудову, так чи ні? І ми маємо певні духовні дарування, і це для збудови тіла. Але питання в тому, а яка реакція наша на ці речі? На те, що Господь когось благословив і використав? І реакція різна. Я згадую одного брата, який говорив, що
Як його тільки Господь десь використовував, благодать, що з нього потрудиться, він каже, я завжди чув в дусі слово «Аман». І каже, я задумався, що це, ну, що це Аман, де той Аман? Аман – це враг іудеїв, який противився Божому народу і хотів його знищити. Аман – це той самий диявол і сатана. І він каже, коли мене Господь використовує, благодать, що з мене трудилася, ну це ж радість, це добре, це для збудування тіла. Да? Але, кажуть, в тілі були люди, які, каже, заздрили, і вони клали в серці своєму недобре. І прийшов час, вони йому зробили зло. Вони йому зробили зло, а за що зло зробили? За те, що батько його більше примічав і більше його використовував, чим їх. Да? Чому? Тому що серце його було більш, ну, в кращому положенні, ніж серце його братів, які хотіли, але не мали. Чому? Тому що не могли перебороти в собі що? Зависть. Не могли перебороти в собі зло. І віддалися на це зло і зробили впоследствии цьому брату зло. За що? За благословіння. Завжди воно буде за благословіння. Якщо Господь когось благословляє, то людина, вона, ну, вона, коли вона використана Господом, вона відкрита, вона розповідає про свої, ну, благословіння, вона якби говорить це для збудування, що от-от, ну, що це Господь. Але Господь використав тебе, а не мене, а я в оплоті. І сатана производить в мені заздрість. І через цю заздрість я роблю тобі зло. І я є провідником не Божої благодаті, а я є провідник диявола. І Слово Боже каже, не давайте місце дияволу. Тобто ми можемо як робити добро, так можемо і зло робити. І ми маємо душу для того, щоб ми вибирали. І щоб ми розбиралися, що є добре, а що є зле. І от для чого я маю в себе вникати, і в Слово Боже, щоб я розібрався в собі, чи я не є провідником чогось лихого. Чи я не роблю якесь зло, чи диявол не використовує мої уста, моє серце, мою душу, моє тіло на якесь зло. І через то каже, пильнуйте себе, тобто бодрствуйте, розбирайтеся у собі, чиї ви провідники, кому ви служите. Якщо ми ходимо за тілом, то що? То ми Богу догодити не можемо. І провідниками життя Божого ми не можемо бути. Тобто, якщо живемо за тілом, то написано «помрете». Да? А якщо духом умерщвляєте діла плоті, то живі будете. Що це значить духом умерщвляти діла плоті? Тобто, якщо в мене є завість, да, то її можна умертвити. А як її умертвити? Тобто, благословляйте. Да? Я бачу, що Господь тебе благословив, використав, мене наповняє завість. Чому? Тому що корінь є. В завісті є завжди корінь, всього лихого є корінь. А корінь що? Це попередники. Починаючи від Адама, наші попередники мали якісь вади. Поклонялися ідолам, були ідолопоклонники, все, були безбожні, там, чи не знали Бога. І оце все, воно буде в нас що? Проявлятися. І оці два сина, чи не два, там більших, які народились від Вали і Зельфи, вони більш були кровожадні. Чому? Тому що корінь, тому що їхні матері, вони були які? Вони були з іншого народу. Вони були чужинці, да? Тобто вони були чужі. І виходить так, ми прийшли світу, і в нас характери є різні. Да? Наші батьки поклонялися ідолам, служили всякому, робили зло всяке там, чинили блуд, нечистоти, ми щось там теж зробили так само, да? І ми прийшли до Господа. І що нам треба? Нам треба розібратися в собі. І воля Божа нашого свячення, і через освячення йде очищення від тих гріхів, які були в невіданні нашому, щоб ми розібралися, щоб ми не були провідниками зла, щоб ми розібралися, ну, в собі. І от брати, вони мають ненависть, коли щось добре трапляється, да, коли Бог когось використовує, чи благодать діє, то чомусь люди кажуть, ой, подумаєш, там вже така вже заходить, вже несеться, там вже, вона не несеться, ну, це ти її несеш злим язиком своїм, тому що ти заздриш. І бачив Йосип сон, і розповів його братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше.
Він сказав їм: «Вислухайте сон, який я бачив. Ось ми в'яжемо снопи посередині поля, і ось мій сніп встав і став прямо. І ось ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові». Радійте, брати, да? Ви мені поклонитеся, я менший брат ваш, а ви мені поклонитеся. І брати його зненавиділи ще більше. Мало того, що батько його виділив, мало того, що кольоровий одяг йому дав, то виділив від всіх, любить його більше. Тут ще до всього додавалось те, що йому там сон був, що ми йому поклонимося. І вони зненавиділи його ще більше. І далі. «І ось ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові. І сказали йому брати його: невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами?» Знак питання. Невже це буде? Невже ми допустимо це? «І зненавиділи його ще більше за сни його і за слово його». Тобто за ті сни, але це сни були від Господа. І вони збулися пізніше, але вони зненавиділи, вони кажуть: ні. І Саул зненавидив Давида за те, що він був помазаник. Да, і він розумів, що він воцариться, після Саула він воцариться, а не син його, Єнафан. І коли Єнафан подружився з Давидом, він каже: глупий, невже ти не розумієш, що він, якщо я його не вб'ю, то він буде царем. А якщо його заб'ю, то ти будеш мій син царем. І вроби, ти, людина, ти усвідомлюєш, що як ти перед Богом ходиш, що ти думаєш, про що ти помишляєш, як Бог дивиться на ці речі. Але людина не зважає на ці речі, да? Вона продовжує робити зло. Господи, помилуй. Як можна себе обманювати, да? Як можна, ну, думати, що Бог такий, як я. І робити при цьому зло, і прикриватися Богом, бо я виділений, бо я поставлений, я цар, я вже собі таку, знаєте, якщо я, то вже стільки все мені. Але Бог може, Бог ставить на царство, да? Одного знімає, другого ставить. «І зненавиділи його ще більше за сни його і за слово його, і бачив він ще інший сон, і розповів його батькові своєму і братам своїм, говорячи: ось я бачив ще сон. Ось сонце і місяць, і 11 зірок поклоняються мені. І він розповів батькові своєму і братам своїм, і насварив його батько його, і сказав йому: що це за сон, який ти бачив? Невже я і твоя мати, і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі? Брати його досаджували на нього, і батько його запам'ятав це слово». Написано по-русски «досадовали», да? Досадно було їм, да? Тобто воно було їм неприємно це. «Брати його досадували на нього, а батько його запам'ятав», тобто, а батько це поклав в серце все одно. Тобто він якби, написано, що ну, побранив Йосипа, що «но-но-но». Ти так щось... Не може такого бути, але в серце поклав це. Ну, хто його знає? «Брати його пішли пасти худобу батька свого в Сихем». Тобто Сихем – це добре пасовисько було, між горами була долина, де була добра трава для овець, і там вівцям було дуже добре. Ну, не братам, які пасли там вівці, їм щось там не дуже добре було. І батько каже, тому що є проблеми з худобою. З вівцями є проблеми, вівці часто пропадають. І вони все приходять, то звір, то там пропало, то там, завжди щось розказували. Батько десь розумів, по тому, що вони говорять, що вони йому, його обманюють, вони кажуть неправду йому. І він посилає Йосипа і каже Йосипові: іди подивись, що не пасуть брати твої в Сихемі, тобто. Занеси їм там, ну, щось, принеси і подивися. І каже: брати його пішли пасти худобу батька свого в Сихем. І сказав Ізраїль Йосифові: брати твої ще не пасуть у Сихемі? Знак питання. Піди, я пошлю тебе до них. Тобто батько знає, але Йосип нічого не знає, то, що знає батько, да? Він йде в простоті серця свого виконати волю батька свого, він
пішов відвідати братів своїх. І батько сказав, що скажеш, яке положення. Йосиф просто ті казав, він не то, що звукався, чи якось ну, на братів доносив, чи що. Він просто батько питав, він не міг батько сказати неправду. Він казав правду батьку. Але братам ця правда вона не заходила, тому що вони робили злі речі. І воно їм було неприємно, що він про них говорить правду батькові. І сказав Ізраїль Йосифові, брати твої чи не пасуть у Сихемі, піди, я пошлю тебе до них. Він відповів йому, ось я. Ізраїль сказав йому, піди подивися, чи здорові брати твої і чи ціла худоба. Тобто батько не так переживав за їх ну, здоров'я, але щоб Йосипа не підставити, то ніби він поясню, що Йосип, чи здорові брати, чи ціла худоба, подивися. Він відповів йому, ось я. Ізраїль сказав йому, піди подивися, чи здорові брати твої і чи ціла худоба, і принеси мені відповідь. І послав його з долини Хевронської, і він прийшов у Сихем. Тобто, послав, і Йосип прийшов в Сихем, і знайшов хтось його, що блукав у полі. І запитав його той чоловік, говорячи, чого ти шукаєш? Тобто, Йосип блукав там, в той долині, заблудився, слухай, ходить, шукає братів, не може знайти. Ну, батько послав, в нього думки нема, знаєш, що брати, пішли десь в друге місце. Батько сказав, що вони мають послідувати. І він ходить, і там аж заблудився. І його хтось знаходить там в полі, блукаючого, і питає, що ти тут блудиш, що ти тут ходиш. І він прийшов у Сихем і знайшов хтось його, що блукав у полі, і запитав його той чоловік, говорячи, чого ти шукаєш? Він сказав, я шукаю братів моїх. Сказав мені, де вони пасуть? Скажи мені, де вони пасуть? І сказав той чоловік, вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили, підемо в Дофан. Тобто Дофан – це там знаходились великий якби, торговий шлях, де ходили ну, торговці і несли в Єгипет там, заносили в Єгипет, там торгували, потім назад, тобто ходили каравани. Тобто це був ну, торговий путь. Вівцям там при дорозі пастися, ну, там пасовиська не було доброго, да? І там худоба страждала. Але було це вигодно кому? Патріархам. Це було священикам вигодно. І священики не займалися тим, чим вони мали займатися. Тобто ми так само, ми є царственне священство, да? Народ святий, люди взяти в уділ Божий. Але ми можемо як робити добре, так і лихе. І от питання, що ми робимо в житті, як ми поступаємо? Скажи мені, де вони пасуть? І сказав той чоловік, вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили, підемо в Дофан. І пішов Йосиф за братами своїми і знайшов їх у Дофані. І побачили вони його здаля, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. І сказали один одному, тобто, що в серці, каже, що сказав Каїн Авелю? Що було в серці, то й сказав. Якщо ми маємо якусь злобу, ненависть, ми не можемо, ми можемо лицемірити, там, ну, ніби мати якісь відносини з людьми, але в серці в нашому зло є по відношенню до людини. Да? І все одно це зло десь проявиться. Є люди, які вміють дуже маскувати це зло. Але вона каже, скільки не ховай бичка, то він все одно десь колись мукне. Да? І воно все одно десь. І коли вони були в полі, то сказав Каїн Авелю, повстав і забив його. Да? Тобто слово, завжди слово каже. От слово, яке слово каже, що ісходить із уст наших, що виходить з серця нашого, каже, каже 50 глава Ісаї, каже. Там такі слова каже, ідіть прокляти вогонь ваш, який призвели ваші зажигательні стріли, каже, в мученні помрете, це буде вам від мене, каже Господь. Тобто, які зажигательні? Це от іменно оці стріли, які в нашому серці завість, обіда, недовольство, ропот, нарікаємо один одного, да?
обмовляємо один одного, ябідничаємо. Тобто це зло, говорить про те, що зло в своєму серці. І от ми маємо себе перевіряти, чи не роблю я злого, чи уста мої говорять тільки солодке, чи нема гіркого в устах моїх. Це треба дуже наблюдати, тому що саме, каже, язик, каже, якщо ти хочеш бачити добрі дні в житті своєму, то з язиком справся. А як ти з ним справишся, як ти не можеш справитися, обуздати свою плоть, тому що ти не можеш собі розібратися, що ти провідник чого? Є люди, провідники злого, і вони, роблячи зло, що думають, що вони роблять добре. Чому треба вникати в Слово Боже? Тому що я маю розібратися собі, чий я провідник, хто через мене діє. Так, і побачили вони його здаля, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб вбити його. І сказали один одному, ось іде сновидець, підемо тепер і вб'ємо його, і кинемо його в який-небудь рів, і скажемо, що хижий звір з'їв його. Тобто, зло задумали, да? А коли вони його задумали? Набагато раніше, чим це сталося, так чи ні? І через це Господь довго терпить нас, щоб він не бажає, щоб хтось загинув з нас, ну, щоб ми всі прийшли до покаяння. Тому що ми по своїй гріховній натурі, ми не бачимо себе часто в тому, як ми відносимося один до одного. Ми можемо думати, якщо ви мене обідали, я на вас обідився. Це є зло? Зло. Як мені перемогти зло? Добро. Як? Моліться за тих, хто вас обіжає. Да? Значить, ви мене обідали, в мене реакція яка? Сразу молнієносна. Плоть сразу срабатує. Обідали, я обідився. Все, я допустив зло. І я вже буду говорити недобре про вас. І я буду говорити недобре, і я буду розуміти, що щось не то, але я не розумію, що щось у мене не то. І мені скорбь і тіснота всякій душі, людині, яка робить зло. А яке зло? Що я тут таке роблю? Мені зло роблять. У мене реакція відповідна, ну що тут тако, це все понятно. Да? Кожа за кожу. Тобто закон зуб за зуб, ожог за ожог, і так само плоть. Яка реакція може бути? Тільки така. Тобто ви мене обідали, я на вас обідався. І я мислю проти вас зле. Ну я ще сам цього не розумію. Я допустив обіду в серце своє, і я вже мислю проти вас. І тільки я чую, що про вас щось добре говорить, мене тут, як тут, мене, та, подумаєш там, та там не все так добре, як ви думаєте. Тобто, і питання, а чого ти так говориш? І я навожу, як каже, хто, ну, тінь на плітень, да? Тобто, людина наводить якусь таку, ну, непонятно що, ну, він так говорить за ту людину, ну, вже такий якийсь оттінок є недоброго туди. І людина говорить це, і вона не, ну, і вона не розуміє, що вона робить зло. Підемо тепер і вб'ємо його, і кинемо його в який-небудь рів, і скажемо, що хижий звір з'їв його. Тобто автор каже, думок наших хто? Диявол і сатана, тому що з плоті воно швидко, і сітка швидко плететься. Такі, десь приходять такі думки, як зробити якесь зло, як вкрасти, як то зробити, як зблудити там з ким, ще що. В людині так швидко це, ну, формується, і вже думки раз, і совість каже, не роби цього, не роби цього, совість каже. Але людина, ну, маючи волю, вона, ну, там якось буде. Лукаво серце людини крайні спорчення. Якось буде, якось не буде, буде біда. Буде біда і горе буде. І скажемо, що хижий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снів. Причина в чому? Причина в снах. Причина в снах, причина в Одезі, в Одежі, причина в тому, що Бог відділив, як і відділив свого сина, да? Від інших. І в них запалився на нього що? Гнів, ненависть, вбивство. За благословенням. Завжди вбивали людей за благословення. Вроді би ми всі хочемо бути благословені, використані Господом, бути провідниками Божої благодаті, але разом з тим, ну, буває навпаки. І почув це Ровим і порятував його від рук їхніх. Тільки подивитися, Ровим.
хороший брат, слухай, він порятував його. Він почув цей задум їхній, і він їх порятував. Я думаю, слухай, о, ну хоч один нормальний, хоч правильно віднісся один. Оказується, ні. Причина не в цьому. Причина і почув церовим, і порятував його від рук їхніх, сказавши, не вб'ємо його. І сказав їм ровим, не проливайте крові, киньте його у рів, що в пустелі, і руки не накладайте на нього. Це говорив він з тим наміром, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Ну добре, ровим задумав добре, таку почитаєш, вроді би добре. Ну є причина, там далі вона описується, тому що він був первісток і спитав би батько з нього, спрос, да, старшого. І так він не хотів, щоб, ну, він каже, ну, не робіть цього, він всячески хотів його звільнити. Ну, не зміг. Отак, як і Пілат хотів звільнити, тільки заподіяв ще більше болю для Ісуса, тому що його ізранили, побили, і коли, казав, це людина, це, ну, не є Бог, це людина, от його, так, і він думав, що вони вже втішаться, вони побачили кров, вони ще більше стали кричати, розпни його, і вроді би є бажання людей, вроді би на добро, але свій є там, якби підступ своє, шукання свого, і вроді би, ми такі добрі, але питання в тому, що, а серце твоє, для чого ти робиш, і за вигоди, ти своє щось там хочеш. І ти вроді би такий хороший в людських очах, там. Він хоче відпустити, але він переживає за свою шкуру. І от питання, як ми себе маємо дослідити, щоб ми дивилися, Саша, в твоїх намірах, то, що ти робиш, чи то, що ти вирішив робити, в тебе нема там потекста? Ти хочеш робити там діло якесь добре, ти дивишся на інших, заздриш, і ти теж хочеш робити, але питання в тому, а ти робиш як? Від щирого серця, чи в тебе є лукавство, чи в тебе є недобре, чи в тебе є зависть по відношенню до тої людини? І от ми маємо розібратися в собі, тому що якщо ми в собі не розберемося, цього не поймемо, то ми підемо не тою дорогою, і кінець нас може бути печальний. І через це ми маємо розібратися в цих речах. Яка і почув це ровим, і порятував його від рук їхніх, і сказавши, не вб'ємо його, і сказав їм ровим, не проливайте крові, киньте його рів, що в пустелі, а руки не накладайте на нього. Це говорив він з тим наміром, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Коли Йосиф прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосифа одежу його. Тобто люди зневажають людей. Чому? Тобто вони, людина має добре сумління, людина старається жити по совісті, все, але люди його що, оболгали, роздягнули, сказали, що він неправдомовець, що він такий-сякий, і зневажили його. Да. Тобто найперше, щоб людину нанести людині якусь вред, то треба що, присудити йому щось недобре. Да? Зробити присуд йому, тому що не можна, ну, наказати, питати, чого ти його побив? Тому що він недобрий. А в чому він недобрий? Ну, тому що він образив мене. Ну, тому що він там неправильно відноситься до когось. Тобто людина завжди шукає і може говорити про цьому неправду. Тому що причину вона свою не каже, бо я йому заздрю. І завість його побив. Він не каже причину, він завжди треба сказати, оболгати людину, да? Щось на нього звести, якийсь наклеп, а потім, ну, вже ніби ти оправдати свою дію по відношенню до нього, що ти наказав його за те, що він щось там неправильно робив. І цього багато є. Коли Йосиф прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосипа одежу його. Одежу різнобарвну, яка була на ньому. Тобто вона їх дуже дратувала, ця одежа. І взяли його і кинули його у рів. Рів же той був порожнім, води в ньому не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось іде з Галаада караван із ізмаїлітян. І верблюди їхні несуть стераксу, бальзам і ладан. Йдуть вони відвести це в Єгипет. І от каже, не пийте воду з Ніла, не ходіть на цю дорогу широку. Тобто, ось вузька дорога, ідіть в Сехем, пасіть вівці там, давайте їм добру поживу. Але, ну,
живучи в тілі плоті, не так просто справитися буває з собою людям, маючи добру волю, і не завжди люди роблять те, що угодно Господу, а вибирають те, що їм нравиться, те, що їм до вподоби. Ідуть вони відвестися в Єгипет, і сказав Іуда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Тобто Іуда, я говорю, він не був такий кровожадний, як всі, які народилися від служниць. Да? Він каже: яка користь нам, що ми його вб'ємо? Давайте продамо, ми заробимо на братові. Тобто, ну, зовсім по-другому діє, як психологія в людини, да? Зовсім інша. Він каже, і сказав Іуда братам своїм: яка користь? Да? Тобто, корисна людина. Іуда – корисна людина, і він каже: яка нам польза? Давайте ми заробимо на ньому ще. Якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його, підемо продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, плоть наша. Брати його послухалися, і коли проходили купці мадіамські, витягли Йосифа з рову і продали Йосифа ізмаїльтянам за 20 срібників. А вони відвели Йосифа в Єгипет. Рувим вже прийшов знову до рову. Рувима не було. Коли вони його продали, Рувима там з ними не було. Рувим приходить до рову, де мав бути Йосип, і дивиться, а Йосипа нема. Рувим вже прийшов знову до рову, і ось, немає Йосипа в рові. І роздер він одяг свій. Що так? І повернувся до братів своїх і сказав: отрока нема. А я куди дінусь? Отрока немає, а я куди я дінусь, знак питання? Ну що ти переживаєш? Да я старший, з мене спрос буде. Значить, Рувим не переживав за Йосипа, він переживав за себе переживав. І от вроді би і добрі справи робимо, да? Но питання в тому, а чому ти це робиш? Як важно, от, щоб наші наміри, серця, вони от себе дослідити, щоб в нас не було цієї користі, щоб не було шукання свого, тому що не буде там благословіння, не буде в твоїх добрих справах, як ти думаєш, не буде там присутній Господь. Чому? Тому що там нечистота. Якщо ми кажемо, випробовуйте себе, чи ви в вірі, дослідіть себе. Тобто, чи твої наміри, все, що ти робиш, все, що ти ще добре робиш. Питання, нема підтексту, нема там шукання свого. Якщо нема, є надія, слава Богу. Але якщо є, не буде успіху. Воно не благословиться впоследствії Господом. Чому? Господь не прийме таку жертву, бо вона що? Крива, хрома, з пороком, зі зяном. І Павло каже, я стаю жертвою. За жертву, тобто певне служіння звершую, я маю лягти поверх дров всіх, поверх всіх людей, і ця жертва має з ним спасти вогонь, пожерти цю жертву. І Господа має обонять приятне благоухання, коли? Коли чиста жертва. Коли ми є провідниками Божої благодаті, це є чиста жертва, коли через нас благодать. А ми можемо діяти без благодаті? Можемо. Так чи ні? Ми можемо робити діла, але ці діла нас не доведуть до досконалості. Тому що досконалі діла – це Божі діла, які він через нас производить. Але тільки коли ми чисті, коли чисте серце, коли наміри наші чисті, коли бажання, коли ми не шукаємо свого, а щоб догодити Господу. І коли Господь нас використав, благодать через нас подружилися, ми кажемо: Господи, ми раби нічого не варті, зробили, що мали зробити, слава Тобі. І оце є добра дорога, але вся проблема в серці нашому. Лукаве серце людини крайні спорщено. Хто знає його, Господь каже, я знаю його. І ми маємо, каже, досліджувати себе. І Давид каже: Господи, випробуй мене, чи я не на опасній дорозі, подивися, куди я йду і де я буду. Значить, думаю, та що, ти не знаєш, що Давид? Що ти так переживаєш? Оказується, я колись так послухав це, ну, знайшов ці місця, і я так помолився, кажу: Господи, випробуй мене. І він мене випробував. І я заглянув в себе і подивився своє серце, і думаю, слава Богу, що в цьому положенні я оказався без порока, тобто в мене не було пороку, в мене не було шукання свого чи там якогось наміру недоброго. І ми маємо себе досліджувати. Тобто ми можемо себе не бачити в тих чи других справах, що ми робимо? Можемо не бачити.
Ми, як люди, ми можемо думати, та все ж добре я роблю. Але питання в тому, що вже мотивація в тебе зовсім інша, в серці в тебе зовсім друге вже. В тебе вже шукання свого, в тебе вже чи вигода яка буде, чи там все. І от ми недавно там говоримо за, ну, брати йдуть до хрещення і якби там говоримо, мотиви, ну, що ти хочеш прийняти хрещення? Ну як? Треба прийняти. Я говорю, на що воно тобі ти хрещення? Що воно тобі дає взагалі? На що тобі хрещення? Незадоволення. Тобто людина незадоволена. Домовилися, а ти не виконав того. Ми ж домовилися з собою, а ти не прийшов там, чи ще щось. І воно нас викликає що? Ропот, недовольство, да? А фактично, а перемогти самого. Боже, я тобі дякую за цього брата, хай його Бог благословить. Боже, дай йому мудрості, сили поступати благорозумно, там, наприклад, да, ми так молимося. Ну так вийшло, вибач так. Та не так вийшло просто, воно вийшло із серця того. І ти сказав, що це, тобто, і от я не хотів би цього робити, да? Але є моменти, ми грішимо друг проти друга, так чи ні? І не всі ми грішимо, ну я ж не хотів, я ж то, ми себе оправдаємо, правда? Я ж не хотів цього, ну воно дійсно так, і там, хто знає той, хто випробовується, це як воно, да? А в нас як воно? Та ну що ти розкажеш, добре ти знав, ти спеціально це зробив, щоб мені зробити боляче, там ще щось, бо мене болить, так чи ні? Як собі розібратися, слухай? Це ж постійно з нами це відбувається. І як це? Не роптати, не недовольствувати, не обіжатися, не завідувати. Ну як це робити, якщо воно постійно лізе з плоті на душу? Це постійно така боротьба, і постійно треба перемагати. То ж треба мозги мати такі, мабуть, щоб це перемагати. Це ж треба розуміти. Ні? А де ці поняття взяти? Отут. І що ти Йосипа тут читаєш, вникаєш, ну що з тим Йосипом, га? Ну чого з цим Йосипом так поступили? І написано, патріархи по завісті продали Йосипа. Хто-хто? Патріархи? Ну так. Да. По завісті? Ну так. Да. І такого багато тут. От який нехороший. А ти який? Ти себе бачиш в світі цього? Ти теж патріарх, так? Да? І як ти поступаєш? Так як Йосип, чи так як брати Йосипа? І ми себе можемо бачити, як ми поступаємо у різних обставинах життя. Кожен день. Сразу вже, далеко ходити не треба. Да? Сразу вже, раз і все. І в мене незадоволення, ропот. І каже, ропотники нічим не довольні. А чому ж тут бути довольним? А? Зо мною поступили неправильно, ми домовилися, все. А зо мною, ну чого я маю бути довольним? Скажи, чого я маю бути довольним? Ну чого я маю бути? Чого? Ну дійсно, ну чого? Тому що так написано, так? Да? Боже, я тобі дякую за цих братів, і за тих дякую, і за тих дякую, за всіх дякую. Господи, дай мені сили перенести це все, бо так, і все треба перемагати. Воно перемагається чи ні? Перемагається. Як? Благословляйте, не проклинайте, да? Я дякую тобі, Господи, за того брата, такий він, ну, так поступив зі мною неправильно, ну, я його благословляю. Не суди з ним, помилуй його, і мене разом з ним. Це буде правильно, ні? Буде милувати нас Господь? Буде. А що не милує? Я прошу, Господи, милуйся. Каже, я втомився тебе милувати. Я прошу, щоб ти милував людей, а ти не милуєш, ти тільки судиш, ти тільки нарікаєш, ти постійно незадоволений. Скільки, як тебе милувати? В тебе нема прощення до самого себе навіть. Чому? Тому що ти такий є чоловік. І простий, як і ми прощаємо. Як ти не прощаєш, ну як воно може бути інакше? Ми не прощаємо сина, дочку, не прощаємо жінку, чоловіка, не прощаємо братів, сестер. Ми хочемо бути прощені. Прощайте. А як? Ну, в боротьбі, в спокусі треба призвести добре. Ропот, недовольство, пішов. Ропот, недовольство. Господи, прости мене, що я ну, не попильнував, так? А йому боляче. Тобто я це зробив, ну, не зла, не якось там спеціально, щоб людині досадити, да?
Але йому боляче ще, він стільки чекав, бо ну, треба мали б їхати, що тут раз не їдемо, оказується. Та ти що, мені? Все, незадоволення, ропот. І що йому за? Він пішов за цим, колотиться. Ну ладно, якось там перекриє, якось думає, ну ладно, там якось там, ну. Що воно, в нього стан, йому не треба такий стан, правда? Йому якось треба заспокоїтися в цьому. Але заповідь набагато більше робить. А що заповідь робить? Каже, Господи, допоможи тому чоловікові, бо він немощний в цих питаннях, він не розуміє цих речей, але воно дуже неправильно в моїх очах, воно мене задіває дуже, і я прошу для нього милості, і так само тебе звільнить, тому що воно тебе задіває, да? І так само йому поможеш тим самим, і виходить, що ми можемо працювати на збудування або на руйнування. І ми можемо робити хороші діла, все можемо хорошо робити, все для Бога, все для Бога. Ну, от такі мелочі ми пропускаємо. Оказується, це мелочі, це все. А ми по крупняку привикли роботи. Про видиме ми більше дбаємо, ніж про невидиме, про ці моменти, які ніхто не бачить. І коли ти, наприклад, там з людьми спілкуєшся, я бачу, там люди кажуть, ну я не знаю, чому в мене так погано в житті, чому в мене це. Ти всім задоволена? Так? Да? Ти задоволена, коли тобі роблять зло? Як це? Як це? Я не розумію. Ну, що ви говорите? Я щось не можу вас зрозуміти. Як я маю бути задоволена, коли мені роблять зло? Ну, так як написано. Дякуйте. За кого? За тих, хто робить вам зло, благословляйте їх на добрі справи. І Бог вам дасть сили перенести самих себе. Щоб у вас це з плоті, що нагортає на душу, воно вам не запанувало над вами, і щоб ви не вбили Авеля як Каїн. Дивіться. Йосип каже, я боюсь брати Бога. А ми боїмося Бога? Ну, це я не питаю тебе, я питаю сам себе. Ти боїшся Бога? Я сам собі маю відповідати. Тобто і з кожним разом, коли нам роблять зло, я собі перевіряю себе. Що в мені нема зла? Є. Ну менше. З кожним разом менше. Реакція. Якщо я правильно поступаю в спокусі, то все менше і менше і менше. І я бачу по сравненню з тим, коли я увірував і зараз, по відношенню до якихось речей, я дивлюся, вже не так багато, ще смикає, але вже не так крепко, як колись. А колись воно там сразу ту-ту-ту. Що таке? Не може спокоїтися. Що там ще? Що тобі так? Боляче так, я не можу витерпіти. Що це? Що за люди, що за країна, що за влада, що там люди погано. Поїду в Америку в рай. Там буде краще. Поїхали там. І як повернутися назад в цього раю? Кажуть, це не рай. Тут рай вже можна мати. Тут можна мати мир, спокій, радість, втіху від Духа Святого. Коли ти робиш, коли ти зло приймаєш, я втішаюся Господом, мені добре. Коли я переміг, поступив по Духу, я просто кажу, Господи, який ти дивний, що, як ти близько біля мене. А той каже, де той Бог, я його не бачу, не чую, де він? Та рядом, поряд з тобою. Поступай по заповіді, роби те, що він каже, і побачить, та взагалі, ну скільки можна, одне те саме, знов. Ну знов, для того, щоб очистити, переплавити, вдосконалити тебе, для того воно все робиться. А ти вже стільки років це не можеш поняти? Да. Не вежди вірі, да? Каже, гине народ за недостаток відання, не відують, що роблять. Думають, що роблять добре, роблять зле, і кажуть, то що нормально. Чому? Бо в мене болить, я, звісно, так, його дорубав, і все. Більше з тобою діла мати не буду, ти мені ніхто, все до мене навіть не підходь, не проси нічого, все, кінець, поки не поміняєшся. Хто, ти чи він? Він. А може ти, по відношенню до нього? Я над цим якось навіть не задумався. Задумайся. Твоя мотивація саме така?
прийняти хрещення і одружитися. Ну не прийняти хрещення, тому що ти увірував від цього серця, послідував за Господом, назад тобі нема куди вертатися, і ти йдеш. Мотивація є, лукавство є в тобі? Да. Ну яке тобі хрещення давати? Розбирайся собі. Ну, ми хороші люди. Ми дуже хороші люди. Ми Божі люди. Ну питання в тому, що в нас є багато недоброго, з яким треба що, боротися, яке треба. І дай йому хрещення, і він буде йти, в нього є ціль. В нього є в серці, в нього є бажання одружитися, він буде шукати, знайде сестру, десь там, ну, правдами, неправдами, буде стремитися, свого доб'ється, зробить шкоду собі і їй зробить шкоду. Тому що що, мотиви серця не є. Він приймає хрещення, бо йому треба одружитися. Він не приймає хрещення, тому що він слідує за Господом, він увірував від свого серця, він щиро йде за Богом і готовий служити. І він не важно, як там, жінка чи без жінки, він буде, йому важно перше догодить Господу. Така мотивація, що можна, якщо віриш від свого серця, то можна хреститися. Ну якщо в тебе порок, якщо ти шукаєш свого, то не можна цього робити. І нам не важно, скільки там прийняло хрещення. Питання в тому, щоб ці люди, які хрестилися в тілі, щоб вони не були потім язвою на тілі, щоб вони потім не склонялися зовсім в другу сторону і не робили біди іншим людям. І тому треба дослідити, да, які наміри людського серця. І сказав Юда братам своїм, яка це читав, і коли проходили купці Мадіамські, витягли Йосипа з рову, продали Йосипа із малітянам, і вони вели його в Єгипет. Ровим же прийшов знову до рову, і ось немає Йосипа в рові. І роздер він одяг свій, і повернувся до батьків. І знаєте, там в Слові Божому таке каже, не роздирайте одяг свій, а що, роздирайте серця свої. І роздер він одяг свій, і повернувся до братів своїх, і сказав, отрока нема. А я, куди я дінусь? І взяли, ну, братя рішать вопрос. Братя рішать вопрос, не переживай. Рішили братя. Опять хитрість, опять брехня, неправда, лукавство. І взяли одяг Йосифа і закололи козла. Треба кров, так? Закололи козла. Кажуть, ну козьол отпущення, да? Брали, клали на нього руки, відпускали, хтось має бути винним. І таким козлом отпущення став хто? Христос. Бог на нього поклав гріхи всіх нас, який поніс їх на хрест, знайшли козла отпущення, святого, непорочного, непричасного злу. І він помер за нас і воскрес для нашого виправдання. Йосип, якби пробав того самого, каже, ми читали, да, Буття, 50 розділ, каже, браття, Бог зло обернув добро, щоб я буду вас годувати, ваші сім'ї буду годувати, заботитись буду про вас. А ви шукали мене вбити, але це Бог обертив зло ваше в добро. Ну хтось мусить пострадати, праведний за неправедних, да? Чистий за нечистих. Чому так? Чому я хочу догодити Господу, шукаю його путів, хочу догодити його волі, щирий в своїх намірах, і я маю ще страдати? А хіба друга дорога була Христа? Якщо ми йдемо путем Христа, то ми будемо страдати чи ні? А за що я маю страдати? Та за добрі діла будуть страдати. Та я не хочу, хто ж хоче страдати, правда? Всі хочуть жити, і жити непогано. І закололи козла, і вимазали одяг кров'ю, і послали різнобарвний одяг, і принесли до батька свого, і сказали, ми це знайшли, подивись, чи сина твого цей одяг, чи ні. Так все, нічого нового. Так це все представили тут. То ми не знаємо, тому що це случайно не твоє там лежить там. Не твій син там валяється десь. А хто його побив? Ми не знаємо, хто це. Він упізнав його і сказав, це одяг сина мого. Батько пізнав. Ви, брати, не пізнали? А батько пізнав. Хижий звір з'їв його.
Очевидно, розтерзаний Йосип, так батько сразу, але потім щось все одно не то. Все одно батько прийняв, що сина нема його. Ну, він думав, мабуть, той звір, то, мабуть, брати з тим звериним серцем, релігійні люди, обрядові люди, які не йдуть вірою. І Павло каже, коли я боровся з звірами в Єфесі, що пользи, якщо мертві не воскресають, станемо їсти і пить, бо завтра помремо. І що вони там робили на той великій дорозі? Їли і пили, бо їм не важливо, що там батько проти вірці їм, аби їм було добре. Він упізнав його і сказав, це одяг сина мого, хижий звір з'їв його. Очевидно, розтерзаний Йосип і розідрав Яків одяг свій, і одяг вретище на стегна свої, і оплакував сина свого багато днів. І зібрались усі сини його, і всі дочки його, щоб утішати його. Але він не хотів утішитися і сказав, з печалю зійду до сина мого в пекло. Тому що до Христа всі йшли куди? До Шеолу, до пекла. Чому? Тому що спасіння тільки двері раю нам відкрив тільки Христос. Він каже, я є двері, да? І я є життя. А раніше всі йшли куди? Всі йшли до пекла, але в пеклі було ще місце, називається воно лоно Авраамове, яке викупив Авраам, сини в Хетових, з ціною срібла, яке ходить в купців. Да? Їм там була торговля певна. Він виторгував поле, пещеру і всі дерева, які були на полі. І це місце, це образно, скажімо, в темниці було таке місце, да, визначене для людей. Там було світло, там була вода. Тобто це місце було особливе від цих місць. Це було воно в собственності дано Авраамові, але воно впразнилося, коли Христос воскрес. Написано, гроби відкрилися, да, і перейшли в Святий Град, Небесний Єрусалим багато, то явились багатьом, тобто, і вони перейшли. Тобто упразнилося, його нема зараз, лона Авраам, воно в ньому нема нужди. Тому що двері раю відкриті, і ці двері відкрив Христос. І ми спасаємося. Але на той момент всі йшли до Шеолу. І Яков каже, з печалю зійду до сина мого до Шеолу. Тобто, що Йосип вже там, і я йду туди само. З печалю зійду до сина мого в пекло. Так оплакував його батько його, мадіатяни ж продали його в Єгипті, Потифару, царедворцеві фараона, начальнику охоронців. І почалося життя Йосипа. Вроді би продали, наладилося, став там в домі хазяйнувати, Бог був з ним, давав йому успіх, але на нього взори обратила жінка Потифара і захотіла з ним спати. Але він ніяк не хотів і виривався від неї, але вона його оболгала і сказала, що він хотів мене знасилувати. І Йосип отримав добрий срок, і не знаю, скільки б він ще сидів би. Я так думаю, що десь 3 роки в домі Потіфара і 10 років в тюрмі. А якби Господь його не вивів звідти, то неізвісно, скільки там ще сидів би. Бо срок дуже великий, я думаю, він отримав за це. І якби всі ці события ми пропускаємо, вертаємося знову до 50-го розділу книги «Буття». До 19-го вірша. «І сказав Йосип, не бійтеся, тому що я боюся Бога». Тобто брати, вони вирішили, що він з ними поступить так, як вони з ним поступили. А на що мені претендувати? Якщо я вас оболгав, якщо я вам зло робив, якщо я вам зробив підступи певні, якщо я вас спихав в рів, щоб вас знищити, да? І ви якось вижили, на що я можу претендувати, так чи ні? Я розумію, що тепер прийшов час ваш, і так як я вас не знищив, то ви зараз знищите мене. Ми так думаємо, так чи ні? Ну, а як інакше може бути? Людина хоче помститися. А Йосип що? А Йосип каже, не бійтеся мене, брати. Чого? Бо я боюсь Богом. Тобто, бо я страх перед Богом, то що? Ненавидити зло. Ненавидити зло. А яке зло? Оце отаке зло, яке в нашій плоті часто повстає на нашу душу. Завість, обмови, ропот, незадоволення, обіда. Це зло. І цим злом, і люди часто, ну, вони кажуть, а що я зробила такого?
Ну, я обідалась, бо він мене обідав. І я про нього говорю недобре, тому що мене болить. А Господь каже, лікар треба кому? Нездоровим, кому? Хворим. І каже, в нього є врачування, Господь може лікувати. І от страх Божий – це ненавидити зло. Порозумієте, це неправильна дорога, те, що я роблю. Що обіжатися не можна. Слово Боже каже, щоб я молився за обіжаючих. Воно каже, щоб я благотворив тому, хто мене ненавидить, благо давав йому. Ніхто не благає, як тільки Бог. Я кажу, Боже, чим йому? Або каже, дай йому те чи інше. То воно мені самому треба. І оце іменно дати благо те, що Бог хоче дати, воно не так по вірі, по суті, це не так просто. Це треба, мало тобі ще зла не робили, ти ще добро йому маєш робити. Тобі погано, а йому має бути добре. Ні. У нас боротьба йде, да? Плоть. У нас душу наступає зараз, чекай. Я тобі зроблю. Людина хвора, вона ходить, мучиться, поки не зробить зло, і думає, що зробивши зло, вона вже получить втіху і вже буде, вона заспокоїться. А кажеться, що зробивши зло, вона все одно спокою не має. Розпили Христа, вже йдуть від Христа і що роблять? Б'ють себе в груди, що? Що не так? Ну, нема задоволення від того, що вони зробили. Вони розуміють, що щось не то зробили. Вроді би зробили добре, як вони думали. Їх так підбурили, їх так підвели до того. І вони це зробили, але задоволення, радості вони не отримали, що ніби добру справу зробили. Їх обманули, їх ошукали. Хто? Священники. Вони так підставили це все, каже, що священники із завісті передали. І Пілат це знав. І це треба так себе досліджувати. Чому? Лукаве серце людини каже, і збав нас від лукавого. І де того лукавого? Та серцем лукаве людини і крайнє спорчене. Не лукав, будь щирим, не шукай. І в нас постійно, будучи в плоті, плоть завжди вона шукає противного Господу. А дух противного плоті. І вони між собою не мають миру, да? Плоть і дух. Вони не мають свого. А посередині хто? Душа, вибір, ми вибираємо. І що вибираємо, те маємо. Я не хочу, мені зле, я мені зле. Ну попробуй, коли тобі зле, зробити наоборот. Ну мені не заходить, в мене мозгів не вистачає. Та не треба мозги, а що треба? Віра. Яка віра? Слово Боже каже, моліться за обіжаючих вас. Благотворіть тим, хто вас ненавидить. Благословляйте тих, хто вас кляне. Займи дав назад, не чекай. А хто так живе? Ти так маєш жити. Я так маю жити. А коли це буде? Коли спокуса прийде? З великою радістю приймайте спокуси, тому що в спокусі є правильний вибор. І неправильний. Що вибереш, то й будеш мати. Не обманюйте себе. У мене все добре, слава Богу. А що ти тільки робив? Приніс жертву, Господи. А каже, згадав, що брат на тебе щось має, став свою жертву. Іди виріши питання. Я не знаю як, це його проблеми. Ні, це твої проблеми. Виріши питання. І ми, Господи, чого я шукаю тебе, молюся, ти мені не відповідаєш, я не переживаю тебе. Життя своє досліди. Подивись, як ти живеш, як ти поступаєш. Є моменти, люди є, які поступають правильно, але вони ще вони при цьому всьому мають певну боротьбу і думають, напевно, якісь неправильні. Є люди, які роблять зло і впевнені, що вони правильні. Це такий, знаєте, обман, коли людина каже, як там написано, каже, багато хто були впевнені, що вони праведні. Да? От людина впевнена в собі, як її можна переконати в іншому? Як я впевнений, чуєте? От ви, я впевнений, що я лучше вас. Ну переконайте мене, бо я, наприклад, по ділах я роблю краще вас. І я саме тими ділами оправдую себе, кажу, я кращий. Ну тому що в мене були батьки, не такі, як ваші. І по наслідственності я отримав добрі якості, да? Але питання в тому, ну, це ж не твоя заслуга, а заслуга тих, хто були перед тобою. І ти хвалишся тим, що тобі не належить по суті. Ти просто війшов в працю твоїх батьків в доброму, ще так само в працю твоїх батьків в злому. І наслідував вже певну природу, і маєш певну боротьбу.
І сказав Йосип: не бійтеся, тому що я боюсь Бога. Страх Божий. Ненавидити зло. Ось, ви замишляли проти мене зло. І проти нас хтось замишляє зло. А нам треба відповісти йому чим? Добром. А як тяжко, коли роблять зло, а тобі добро робить. Ну я хожу, я больний. Ну ми ж боліємо, так чи? Я заболів. Мені зло роблять, я хожу больний, треба ж відплатити чимось. Я можу так, може він крепше мене. Ну я можу якось отак і отак. І приходить час, він попаде в мої руки. І що я з ним зроблю? Це ворог мій. І так було, і так буває в житті. Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро. Як перетворив Бог це на добро? Через Йосипа чи ні? Що так просто взяв і ми, як ми хочемо в житті часто, Боже, зроби отак, раз, і щоб все було так, як я. Отак зроби. Ти ж Бог всемогутній, правда? Зроби так. Бог каже, добре, тільки через тебе. Будь провідником або злого, або доброго. Якщо хочеш, щоб тобі було добре, прийми мою науку, моє наставлення і роби те, що я тобі кажу. Так то, що ти кажеш, то боляче. Ти кажи так, щоб було мені добре. Якось так можна, щоб все не страдають, нічого, і все так було добре. Можна було б, якби ти не був в плоті цій. То це можливо було. Але так як ти знаходишся в тілі плоті, яка продана гріху, я не можу це зробити. І серце твоє, воно лукаве. І я прийшов, я віддав свого сина, я полюбив тебе, щоб тебе відділити, щоб серце твоє зробити щирим. І щоб тебе відділити від діл плоті і навчити тебе жити за духом, щоб ти унаслідував вічне життя, і щоб там без лукавства і порока ти був там зі мною. Тому що якщо ти останешся з тим лукавством, ти зруйнуєшся там і зруйнуєш все там. І тому нічого каже, нечисте, предане мерзості, туди не може війти. І ти веди боротьбу тут. Не обманюйтеся, не обманюй себе. Да, будь щирим, будь відвертим в відношенні до інших людей, які роблять тобі зло, а ти перемагай це зло добром і роби це щиро. Живи вірою. Але можеш себе обманути. І слово Боже, не обманюйтесь, брати мої любі. Да? Можна обманути себе. То каже, не обманюйтеся. Значить, вникай в себе і в науку Божу. Спочатку в себе, а потім в науку Божу. Займайся цим постійно. Так спасеш свою душу, а потім тих, хто слухає тебе. Що толку, що ти приобретеш весь світ, а душі своїй зробиш шкоду. Да? Значить, переможи себе, подивися намір, що чого ти шукаєш. І знаєте, я кожен день я себе бачу. Коли я підходжу до зеркала, до Слова Божого, коли я читаю, я себе бачу. Я себе бачу і не злучую сторони, бачу себе. Постійно в мене якісь є, постійно боротьба. Чому? Бо я недосконалий. Я йду до досконалості. Я кожен день маю цю боротьбу з ким? З собою. Да? З плоттю, яка постійно постає на мою душу і каже, зроби так, та тут можна так, та тут можна отак. Ну, зроби, а потім кажу, Господи, ну я каюся, ну опять я зробив недобре. Я бачу себе, недобре я вчинив. Я читаю Слово Твоє, воно знову мене докоряє, воно знову знаходить мої наміри, мотиви мої. Воно бачить, воно торкається мене, Господи, що я можу сказати? Винуватий. Але поможи знов, дай сили, Господи, перемогти мені. Знов, коли прийде це випадок, знов це прийде спокуса. Поможи вже мені зробити так, як воно правильно в твоїх очах буде. Я вже втомився від того, я не хочу того робити. І людина шукає, бореться, вона знайде чи ні? Знайде. Господь поможе такій людині? Поможе. Якщо від цього серця будеш шукати, якщо будеш шукати, якщо будеш розбиратися в собі, якщо будеш старатися не робити зло, не бути провідником, не давати місце дияволу. То це є приємно Господу, ну боротьба. А можна так, щоб без боротьби? Не можна. Написано, що від часів Іоанна Хрестителя Царство Боже що благовіститься і всяке, що зусиллям входить в нього. Царство Боже внутрі нас є. Значить,
без усилля, а усилля в чому потрібно? Усилля саме потрібно, коли є зло, перемогти добром. Це не є тяжко, це не треба там іти, щось працювати, багато, щоб щось заробити. Ні, просто треба над собою працювати. От іменно коли спокуса, в спокусі правильний вибір зробити. Якщо ти в спокусі неправильно вибрав, то ти маєш біду. Якщо ти правильно поступив, ти маєш тиху і радість в серці, що ти догодив Господу. І каже, звертуйте своє спасіння з радістю. І каже, чого ви такі сумні? Каже, Каїн, коли ти робиш добре, ти піднімаєш лице своє. А коли доброго не робиш, що ти там дивишся в землю? І стануть на молитву, і голови попускали, там, що ви там шукаєте, каже, живого між мертвими. Нема його там, він воскрес, підніми до гори. Нема дерзновіння. А що нема дерзновіння? Бо не робиш те, що каже Господь. Живеш в обідах, в обмовах, в клеветах, в ябідах. І ну як я можу підняти лице? Та й руки не піднімаються такі важкі. А буває, молиться, вже дивиться якось неудобно, вже руки піднялися, дивиться, та якось, ну, що ти себе там вже робиш? Такі вже це? Та не я себе роблю, воно саме робиться. Тому що славословить, каже, правим, прилічно славословить Господа. Десь тільки стаєш молитися, коли ти з однею, вроді би стільки не градився, станеш молитися, а воно в тебе просто і серце. Слава Богу, алілуя. І ти так славиш Господа, і думаєш, слухай, ну якось неудобно. Тому що комусь це неприємно, і ти відчуваєш це. Комусь це не нравиться. А кому не нравиться? Ворогу, душ людських це не подобається. І що, люди дають місце ворогу? Ну так, да, дають місце ворогу. Заздрять, ненавидять, да? Вбивають. І Слово Боже каже, перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що дружба з світом то є ворожнеча проти Бога? Куди пішли патріархи? На велику дорогу. Що вони робили? Різали вівці. Продавали їх на всякі речі, які фактично ну, нічого доброго людям не додадуть в житті. Що толку? Ми можемо понабудовувати щось, понабирати все, але прийде день, ми все оставимо. І люди залишають. Зараз почалося там, всі покидали, поїхали за кордон, все. Нічого не взяли з собою. Треба по-новому починати життя. І питання, для чого ми живемо? І от коли було гоніння на Єрусалимську церкву, то написано, що їх розікрали, розібрали все, їх повиганяли з домів, вони повтікали. І що вони пішли робити? Благовістувати Царство Боже. Вони стали проповідувати Євангелію. А що вони не могли раніше проповідувати Євангелію? Худоба заважала, робота заважала. Тому що прибуток, все більше, більше хочеться, щоб і воно, якби і для Господа в нас нема часу. Нема часу слово в руки взяти, почитати.